До зустрічі знову в цьому році, що цей фестиваль відбувся. Я думаю, що багато років він буде нас радувати і наші діти будуть покоряти сцену. Я хочу побажати всім учасникам, саме головне, здоров'я, творчих успіхів і звершень, великих-великих звершень. Сегодня открылся для нас фестиваль театрального искусства. Сегодня очень хорошее настроение, сегодня хорошие коллективы показались. Дети хорошие, у нас много талантливых детей, много интересных решений. Вот мы видим, ну сегодня вот начало. Я думаю, что продолжение будет и не один год, потому что детей много талантливых. И искусство, оно воспитывает хорошее и в детях, и в зрителях. Жизнь полна чудес, не упусти его. Музыка в тебе, большое волшебство. Прекрасный фестиваль «Покори сцену». И основная функция, выполненная этим фестивалем, дети привлечены к творчеству, к искусству, к самовыражению, к пластике. А так пожелаю этому фестивалю процветания и дальнейшего жизни в нашем мире творчества. Спасибо. Чудовий фестиваль, взагалі фестиваль перекладі означає свято. Сьогодні і вчора вийшло дуже чудове свято в місті Києві. І багато учасників справді покорили сцену, справді вони стали зірочками цієї сцени. І тому я дуже за них радий. Я справді вітаю в тому, що вони творчо зросли на цьому фестивалі. І бажаю всім нових успіхів і зустрічі на нових наших фестивалях.